Зранку 9 травня в парку культури відпочинку було людно. До монументу слави поспішали ветерани, учні шкіл і вищих навчальних закладів, працівники підприємств і організацій. Многих среди нас уже нет. И те молодые мальчишки никогда не увидят это солнце, никогда не увидят это небо. Низкий поклон и слова огромной благодарности за тот подвиг, который они совершили. Цього разу урочистості біля меморіалу підготував колектив загальноосвітньої школи номер 6. Саме вони розповідали про війну 41-45 років. Каждым годом все больше и больше жителей города приходят на этот митинг, потому что очень мало стало сегодня победителей, тех людей, кто защищал нашу страну, кто был в тылу и помогал нашим защитникам. Я хочу сказать, что мы очень рады, что очень много людей сегодня помнят и знают, что сегодня главный девиз наш должен быть «Никто не забыт, ничто не забыто». Вісім років минуло з дня закінчення Великої вітчизняної війни. З кожним роком залишається все менше очевидців тих подій. В Слов'янську 9 травня 2013 року перемогу святкують 324 фронтовика, які вірять, ця традиція триватиме і далі. День Победы завжди дуже хороше настроєння. Я на танке Т-34 пройшов великий путь, починаючи з Курської дуги і кінчая понад Балтійським морем. Розвернули пушки на танки Т-34. В сторону Балтийского моря, как горохнули со всех танков оставшихся живых. Вот так отметили День Победы. С каким настроением сегодня шли вот на парк? Ну, повышенное, конечно. Войны нет. Поэтому мне было 15 лет, я ушла на фронт. Добровольно. Уже война кончилась, в 45-м году я с Австрии приехала. Сегодня много детей выступали. Верите, что будет продолжаться традиция? Конечно, конечно. Это никогда не забудется. Никогда и никто не должен забыть об этом. Цього дня до парку культури відпочинку йшли сім'ями, аби вшанувати ветеранів квітами і добрими словами. А після урочистої частини для переможців була справжня польова кухня з кашею і фронтовими 100 грамами.